сервус поляці, так і привітанням вальчонці польських, це привітач поляків і повідчить їм же їх суміння, скрупула, там, скруха, вигулі так, огульне польське, народове, національне суміння, чонгле бомбандаруєм ще з целем розхитач го і з отдач, а й лепій спредач росіянам. Ну, путиновська Росія може повідчить, офіціальна Росія може повідчить, по яких шан нам ваше суміння, коли ми не віємо, що то вагуля значить, як опаєнче. По це нам якесь там ваше є ще польське суміння. Що ви можете заоферувати, щоб ми вас не вторгали ще і не бужили ваш демократичний вибор поляків сумінних? Що є ще заоферувати, коли нам ваше суміння не потрібне? Поляці мовлять так, ну, офіційно, детська, польська, є ще якось, що мами цоч для вас, то віна українців за Волинь, то ми вам хочемо заоферувати спредач, але як мога дорожче, бо то ж карчич бенже потім віля поколінь. То бенче вишіло на нас, яко зрада, яко свірство, яко подлощ. І то, як союз спридавач, то яко мога дрожжа. Враг то мало. Цож треба такого, щоб цож би. Так і тарги проваджі польська офіціальна нестета з Росіям. Щоб хандлювач том віном. За Волинь українським. Спочатку йом на кренцач, без не бонж яких, сам віля фактов вже ж було так, але були хто на кренца і лош той же, ну, ведлук того же зараз віля по віля пунктам, віля вщі, проваджать слідство там в злоках, чи то злоки, неможливі. І том правда, відкрич теж неможливе. На тим граєм, приписуєм 200 тисяч, мільйони згинем, зржнєтих, ніж не бенде повтажав то всичко. І спшидаєм то Росії за своєм тхужовським теплом дупе. Не зрацаєм уваги на то, що то паскудство враста в поляків і прираста їх відчуче меншиництва свого. Вечір, то офіари на небі не прибачим, ні польські жовнежі, ні богатири польські, щоб їх меншиництво зачміло, покрило маніпуляція о меншиництві. Вони не хочуть, щоб їх меншиництво були як доткнєнто з биліяком маніпуляціям. А то барзо зараз поляці любим попросту грач, як в цирки, як в дещ, на гри забавки, меншиництвом. Запам'ятаємо, що не тільки меншиництво було в історії Польщі, а й валька, валька, валька і ще раз валька. І, ну, наприклад, прилічав почиск зі сторони сепаратистичної окупованої Донецьк, з Донецька через російські війська окупаційні, для яких Яцек Курський кшиче на форум в Криніці «Russia today! Today is обецна!» Йопсиш, у мене аж мрошки почало. Як то можна? Окупант там в Криніці, кламливий орган, який з дупи осла примовив Путін. А вони там всього їх приймуємо в Криніці в серце Польщі. І, значить, родина чех, значить, п'ятиповерхова будівля, дом, прилічав почиск, в'єбнав в том будівлі, розпердолив йом і живими зосталі ще матка, молода, нормальна, пінкна матка.
і чех дітей від 5 лет. Дом поплутый, дещо сребрне, дещо сиве, подходи październик, не споткają się jesienią, latem rozłączeni, liście stopól opadają, w alejach, w ogrodach. Piękni w pięknych się kochają, zielona woda, głęboka woda. Sina mgła, szare oddale, czerwone owoce. Jakże się w tej mgle odnaleźć, zielone noce. Głębokie noce. Przed tym piękna kobieta, pielęgniarka, pojechała na Svetlodarską dugę, tam też front, odwieźć coś chłopakom na przednią linię fronta i zabrać rannych. Też przyleciał pocisk i trafił po prostu w karetkę pomocy i zniszczył. Zginęła młoda kobieta. Tak, to wszyscy banderowcy. Oni wszyscy winni i winni jest za to, ich Putin kara, a my, oni niby to Polacy. No, na pół Polacy już takie. Takie, kurde, ludzie nie mogą być całkowicie prawdziwymi, rzeczywistymi Polakami. I o tym trzeba mówić. І, наприклад, проводжує програм теж Мар'ян Ковальський. Трохи дискусійне, що у неї тут харангівка, вальчонці польські, повстання Варшавського. Але йому можна. Кому-кому, а йому можна. Бо ну, то інні єдностки, інні вагулі свят. Дмовси, там потім... фаланговцы, ОНРовцы, фашистовцы, которые были антипилсудчики, то замаховцы, целый час кнули, которые потом работали с коммунистами, ездили на, Болеслав Писецкий ездил на других Мерседесах или БМВ, в часы, когда повстанцы варшавские и жовнежи Виклента сидели в вензиньях. И он там спектакулярно некоторых ніби то визвалял, так, щоб вейч своїм бути в тим колі. Але добре. Тобто інне то свято, але Мар'яну Ковальському можна, дозволя, жартую. Же омові, же сенджа тулей, дебіл, лек і бандити. Ну, згадзе ще, пані Мар'яня. Так, дебілик і бандити. Ну, і хто де зараз? Як я патрю на сендзіго Тулеє... Я не патрю. І слухам, патрю і слухам, то мам враження, що гдиби станув перед комісією військовою, то би го до війська не прийняли навіть за комуни, за вигляд дебіла і нескладний спосіб висловлення ще. Вигляда як п'яна мавпа в цирку. То є чоловік, якого убрати в тогу, то є образа польської праворządności. А тим часом, ще даючи бандиті пеніонзе з кишені польського податника, узасадня то в таким власне процесі, що... że bierze w obronę polską konstytucję. To jeżeli tacy ludzie są obrońcami konstytucji w takim kontekście, to polski system sprawiedliwości, zwłaszcza kasta cudowna sędziów, jest w zmowie i w porozumieniu ze światem przestępczym i razem dokonują
obrobienia portfeli zwykłych Polaków. Ta debilek, debil i bandyta od czasów WSY zasiada i dopiero w polskim sądownictwie sądzi takich jak braciów Mariana Kowalskiego. Ну, а Мариан Ковальский только что, как и я, только я сам, а он в студии, гада со своими единомышленниками, братьями по идее. Ему уже так, я думаю, тебе. А и ты ли? То як то? А Сенча Тентулей сидит со своими кумплями где-то там в бане с польскими, может, не польскими, просто тутками, их дрюка, дрюкин, и говорит, что, ну, что, Тулей, твоя здоровка, так, кто ты там, дебилек, бандит, дебил, ну, давай за бандита выпьем, а нех там за дебила уже застанешь, так, за бандита, давай, бандита, проститутки ищите тутой, до бандита, поебе, ну, ileś tu czasu już przeszło, kiedy NDC w parlamencie? Ile czasu przeszło od niepodległej Polski? A wszystko takie pozostaje się. Biegałem w maskotkach, w tych wszystkich. A sędzia Tulej, jak siedział, tak i siedzi. Nic się nie zmieniło. To o czymś świadczy, właśnie, że tak, świadczy. I podchodzimy do jeszcze jednego personażu. Nie debilek już, nie bandyta, a po prostu szatan w sutanie. I nie młody, a taki, kurde, który mówi, że te 50 w Odesie zabitych, zamordowanych trzeba prowadzić śledztwo. Po jakich szan oni tam robili te проросицькі сепаратисті в тим в Одесі. Кедись то була навіть польська Одеса. Одеса, мать. І зараз українська. Що вони там робили? В часи смути, в чарні часи. Що вони там робили? Раз. По-друге, він хоче провадити слідство забуйства того Бузини, проросицького сепаратиста. Таких самих Бузин, АК, цодження виелімінувала в свої часи, а он косит под своїх, так і паскуда в сутані. Йому вже треба проводити, тобто для нас, нех нас заєбем комуністи, а для поляків то ні. То як то, ранками комуністів хочете, щоб нас заєбали, вони втампили в крові, ви там на нас навішаче, ну не ви, а таце. Я не мам на увазі поляку. Поляці – то інший склад, ніж таці паскудовці, дзержинськовці, ружні ендековці, ружні дебіляськовці. Ну, навіть не врук польський, вони просто ідіота, може бути. А тен Залєвський – то врук польський, власне же. Же так і мови, же нех їх комуністі, те сепаратисті, заєбем в том, там в крові. А вони їх не повинні вилімінувати за то. То піздець поляця. То попросту якийсь хорор. То, ну, неможливе. То не може знищити то. Не може знищити то. Не тільки це суміння польське, яким хандлюєм, а попросту мозк того не приймує. То, ну, попрес були яком логіки. І поляця то слухаю цо на день. І тим самим псую свою годність, своє суміння, ну, своє не тільки сельветке, своє добре ім'я в цілому світі, на цілій планеті. Не мензе мамбаюмба, а мензе хрещанського постачі хрещанської, як народової. Огульноєвропейський, американський, я це хоче, там візи. Нам були цього, ми з пшидами були кого?
aby tylko nam wizy, aby tylko nam gdzieś jeździć. Już podpalają tam w Niemczech Polaków. Ci sami imigranci podpalają, bo to konkurenci. Beggars, leggers, slime, living there among beggars, people who is in dirty. Так, я розумію, що і кедись я в Польщі в лісі спав, кеди вижуцали. Емоція, все спердали руси. Ну, а що ти поробиш? Добре ж, ну, початок лята був, там, до лясу і... Курде, я попросту не люблю поляці. Як ще так довго притва, то та Польська ж спредавана, вимятована цілий час. Я... До якого стопню то ще бенче тривало? Закламивання, грання на суміння, спридання війни українців. О, курде. Так і сибіряки побачим на том польським. І в чому ж тим шістським закламуванням придаємо файном цукеречки якомусь. Патос. А вемнонч того патосу. Гнілощ і спридавчиня, то, що робить огиди для людей. І як це? Попросту поляків вичонгнуть з того, щоб вони не були такі, щоб я їм то мовив, а у них, попрес то, що їх суміння спридаєм, то суміння наоборот вичонгало ще. Наприклад, дійсній в Прикарпаччі пані Беата Шидло вистимпує струю в убранню марнарце, в убранні в кольорах України вальчонці. То не сон бандеровські флаги, їх не було, ще в 44-45 їх не було, там якісь хорангівки тільки були. І вона не боїще в тих кольорах преоративних, 100% преоративних. Не боюся вистимповач, бо приїхала, може там якийсь такий національний сон теж в тій місцевості Прикарпаття. Але вона не боюся, бо вона прем'єр, вона незалежний чоловік, кобєта, принаймні. Поздравляю, поляці. Я закінчив Львівську академію в 2014 році, у нас було 6 чоловік. Сім'ї відразу вже попали в район проведення бойових дій, в зону АТО. А скільки вам років зараз? Мені 23 роки. 23 роки. І зараз яка у вас посада? Заступник командира батальйону. А як правильно Львівська академія називається? Ну, зараз називається Національна академія сухопутних військ імені Гетьмана Петра. Після вашої хвилі прийшли ще кілька випускників Львівської академії, так? Так. Ну, вони приходять кожен рік. Дом. Oh, Pluto.